Чергова зміна гостей у нас. Олег Устенко, економічний експерт, приєднався до нас. Також Олександра Решмеділова, політичний експерт. Олександр Ольшанський, експерт з інформаційних технологій. Та Юрій Павленко, народний депутат від опозиційної платформи «За життя». Дякую, друзі. Дуже вам вдячний за те, що знайшли час в сьогоднішній дуже непростий вечір. Я розумію, що ви сьогодні на розрив просто між телеканалами. Перше питання, пане Олександре, до вас. Ось це лідерство Зеленського. Як ви його оцінюєте? Це результат кампанії в інтернеті, в першу чергу? Ну, і в інтернеті, і в інстаграмі, в фейсбуці. Але, ну, взагалі, він дуже вміє працювати з медіа. Тобто, у нього є контент, тому є чого показувати. А якщо дивитися на, наприклад, Петра Порошенка чи Юлію Тимошенко, у них немає контенту. Тобто, що вони показують? Про який контент ви говорите? Вони показують не про телевізійну картинку і серіал. Серіал, так, це теж контент. Але це не контент кандидата на пост президента. Так, але це впливає, на людей. Тобто, якщо, ну, хто дивиться мітинги? Ну, можна подивитися один мітинг. Ну, хто буде дивитися 5 мітингів? Ну, це ж неможливо, так? Тобто, він перевів компанію в медійну площину. І в медійній площині він Бог. Ну, тобто, і він зміг донести смисли свої до молоді навіть. Я сьогодні був на участках, і дуже багато людей в віці 18-21 рік. Тобто, людей, які голосують вперше в своєму житті. Йому вдалося підняти цих людей і піти голосувати, йому вдалося асоціювати себе зі змінами у державі і з якимось надіями людей. І це він зробив завдяки медійній кампанії. Ось ця його кампанія, ось цей його результат приголомшливий, там, можливо, так, для багатьох. Про що ми зараз можемо говорити? Про одиничний випадок от такої вдалої медіакампанії чи про те, що українська політика і український виборець міняються? Українська політика, український виборець, українські медіа змінились. Тобто, що сталося? Що зараз відбувається? Зараз покоління тих людей, які, ну, цей прошарок політиків, які 60-55 років, у них зараз завдання, як віддати цей штурвал комусь. Їм потрібні, якщо кажуть, що у нас не працюють соціальні ліфти, то нам потрібні соціальні ескалатори зараз. Тому що нам потрібно в політику, ну, тисячі людей залучити за 5 років. Бо через 5 років ці люди, вони відійдуть. А хто це візьме? І Зеленський – це феномен зміни поколінь. Тобто, за нього ж, ну, ми ж бачили всі соціологічні опроси. Тобто, там молодь за нього голосує. І йому вдалося це донести. Ну, це феномен, але це… Ну... Зрозуміло. Пані Олександра, що ми зараз спостерігаємо перші години, це що? Війна екзит-полів, да? Я вже не перший раз в цій студії сьогодні говорю, що найголовніша інтрига найближчих кількох діб – це боротьба за пекло, за друге і третє місце. Хто за... Всі хочуть, зрозуміло, на друге. Чи вплине ця війна екзит-полів, яку ми зараз спостерігаємо, на результат боротьби між Тимошенко і Порошенко, чи ні? Дивіться, насправді ми спостерігаємо війну екзит-полів, яке спостерігала війну соціології, і навіть певні маніпуляції бачили. Але треба розуміти, що ми живемо в такій країні, де будь-які результати, навіть привітання і звернення кандидатів, нічого не варті, а протоколи з мокрими печатками вирішують багато чого. Я хотіла ще додати питання щодо контенту. Розумієте, що багато старих політиків або політиків, які довгий час знаходилися в політичному просторі, вони діють і спілкуються в соціальних мережах як звітність. Це фотозвіт, відео, звіт, будь-який, навіть їхні пости, це певна звітність. Або якщо цей меседж, вони мають все одно не інклюзивну форму. А ось контент, який продукує команда Зеленського, він тотожний з тим, як отримують популярність блогери, як вони отримують свою аудиторію. Вони спілкуються, вони до них легко можна отримати фідбек від їхньої аудиторії. Угу. Тобто вони з ними на одній хвилі. І ось Зеленський, він не продукував політичних смислів, він не продукував, скажімо, політичної боротьби між конкурентами. Він спілкувався зі своїм адресним, можливо, молодим, а можливо, і не молодим виборцем. Тому що зараз цікаве, хто реальний виборець Зеленського. Його треба ідентифікувати. Його так зване ядро. Ми в цеху ще не можемо до кінця зрозуміти, хто той виборець. Це може бути і молодь, тобто, скажімо так, молоді українці пішли на виборчі дільниці, це після 2000-х років,
а їхні батьки зараз знаходяться за кордоном і заробляють гроші. Ну, цей приклад Зеленського успішний, який ми бачимо на першому турі, це все відкриває вікно можливостей для інших кандидатів. Так, це показує, наскільки важлива медійна присутність. Угу. І не тільки в політичному сегменті, далі буде, і ваш прогноз, що далі буде. Ви погоджуєтесь з попередніми. Пане Юрію, що на опозиційні сили далі очікує? Не можу про вас про це не питати. Після такої поразки Вілкула, яка була сьогодні, да? Чи можливо говорити про об'єднання заново опозиційних сил чи ні? Ну, насамперед, я ще раз хочу нагадати, що Юрій Бойко подякував кожному виборцю, хто прийшов на вибори, хто віддав свій голос за нього, як за кандидата в президенти України, так, власне, і за лідера головної опозиційної сили, опозиційна платформа «За життя». Ну, фактично, ми розпочали і виборчу кампанію парламентську сьогоднішнього дня. Крім так того, якщо говорити про остаточний результат, то я думаю, результат уже з мокрими печатками підсумковий буде дещо вищий, ніж показують екзит-поли, тому що десь більше 20% людей відмовлялися відповідати тим, хто проводив опитування. І переважно це люди, які голосували за опозиційних кандидатів. І значна частина, я впевнений, там є наших виборців, виборців Юрія Бойка. Що стосується наступних дій, в якому форматі піде опозиційна платформа «За життя», після оприлюднення остаточних результатів виборів відбудеться політрада, відбудеться з'їзд і буде ухвалене остаточне рішення. Але те, що, на жаль, от команда, яка йшла з Олександром Вілкулом, вона значно зменшила шанси кандидата від опозиції війти реально в другий тур. На жаль, це факт. На жаль, голоси Олександра Вілкула можуть виявитися голосами Петра Порошенка, а фактично Олександр Вілкул виступив як технічний кандидат Петра Порошенка по розколу опозиції, яка представляла переважно виборця Сходу і Півдня України. Я думаю, що для нього це серйозний і особистий політичний провал, ну і, власне, для тої політичної сили, яку вони намагалися будувати, створюючи такий розкол, створюючи негативне поле, ображаючи своїх вчорашніх соратників. Думаю, люди це побачили і зрозуміли, що справжній кандидат, який здатний їх захистити, той, хто здатний відстоювати їхні інтереси, це Юрій Бойко. І результати, думаю, голосування це остаточно підтвердять. Пане Олеже, у вас які настрої після першого туру, після даних екзит-полів? Як ви вважаєте, це голосування, воно дасть поштовх, нове життя українській політиці, українській економіці? Я бы вот что сказал. Если говорить по поводу экономики, экономика – это же не просто цифры. Это еще и в том числе ожидания и доверие. И президент Порошенко показал уже определенный какой-то уровень доверия. Что-то было сделано, очень многое не было сделано. Мы видели с вами притоки прямых иностранных инвестиций, они были крайне низкие. Но достаточно сказать, что в прошлом году 1,7 миллиарда долларов получили инвестиции, а максимумы наши исторические были 10 миллиардов. Не все ты можешь объяснить войной. И когда идет смена политической элиты, как правило, люди склонны ожидать лучшего. Они живут лучшими ожиданиями, более какими-то хорошими перспективами. И это относится и к инвесторам, и к экономике. И когда идет смена элиты в любой стране, особенно в стране, где вот недоразвитые, если хотите, демократические институты, как Украина, еще неустойчивые, то всегда есть ожидания, вот когда власть меняется, то тогда может стать лучше. И такими ожиданиями живут все, в том числе и инвесторы. Вот почему был этот феномен Ющенко, когда был дополнительный приток прямых иностранных инвестиций. Просто не из-за чего. Просто потому что ждали чего-то хорошего. Украина заживе по-новому, быть честной и демократичной. И вот почему, кстати, был парадокс, почему не было, в общем-то, этого всплеска инвестиций, когда в офисе на Банковой оказался текущий президент Петр Порошенко. Я думаю, во-первых, для очень многих для очень многих и инвесторов, и кредиторов, и всех экономических субъектов, агентов,
не решен вопрос, а насколько правдивы вот эти результаты экзит-полов, которые мы видим. Интрига все равно остается, и она действительно очень принципиальная для очень многих. Кто будет во втором туре? Это Зеленский и Тимошенко, или это действительно Зеленский и Порошенко? И мы слышали заявление из штаба Тимошенко, например, по поводу... Зеленский и Бойко. Мы рахуем. Ну, вот, например, как вариант. Интрига остается только в том случае, если есть Зеленский номер один и кто-то еще, но не Петр Порошенко. Если это Петр Порошенко, то интриги никакой нет. Интриги нет, потому что тогда побеждает любой, ну, как мы видели по предыдущим социологическим обследованиям, если мы в них реально верим. Но тут тоже есть еще серьезный вопрос у меня, связанный... А мы можем или не можем доверять этим социологическим исследованиям? И у меня есть серьезные подозрения, связанные с тем, что в экономике есть тоже называется, когда у тебя есть общая масса, называется, ну, по-английски это population, да, вот как бы все есть у тебя население, и у тебя есть потом называется sample, или как мы его называем, выборка. Но для того, чтобы соответствовать всему этому, ты должен копировать полностью вот все население. Сколько у тебя есть женщин и мужчин, такая-то возрастная группа, профессии, деревня, городской житель и так далее. И здесь у меня есть серьезные опасения, связанные с тем, что украинская социология, она недостаточно адекватна. И вот почему мы видели с вами то какие-то всплески, то какие-то падения, и вроде бы как ты не можешь их объяснить. Можливо, неадекватно, можливо, не зовсім чесно. Поэтому, поэтому интрига как раз из-за этого остается. Так, пан Александр, можете додати. Но это означает, что в экономике появился серьезный знак вопроса. Как будет идти дальше ситуация? Нам надо дождаться понедельника, когда мы будем видеть уже официальные какие-то результаты, а потом заявление из всех штабов. Пан Александр, я бы хотел додати, что с экономичного сенсу теж, ну, если розглядати программу Зеленського, его встречи с бизнесом, там такие, ему удалось донести, что он что-то изменит. Тобто у Петра Олексійовича у нього немає цього ресурсу. Чому? Тому що йому, коли він каже «я зміню», то йому, йому одразу кажуть «а чому ви це не зробили там вчора?». Ну, тобто тут є деяка проблема, і будь-яка людина, яка буде зараз опонувати Петру Олексійовичу, вона має цей ресурс, бо вона може казати, я буду змінювати на краще. І Зеленський, ну, ці зустрічі з бізнесом були дуже вдалі. Тобто він сказав, що він зробить там податок на виведений капітал, що він розбереться з фондом ну, ЄСВ. Ну, тобто він, йому вдалося це донести. Зрозуміло. Зрозуміти, що компанія... Продовжується. Продовжується. Зараз іде підрахунок голосів. Зараз найцікавіше, напевно, етап цієї кампанії. Дуже важливо сьогодні захистити той результат, який є, і цим займається кожен із штабів. Зараз члени дільничних виборчих комісій, спостерігачі, довірені особи знаходяться в окружних виборчих комісіях. Іде цей підрахунок. Я не виключаю, що все-таки влада буде намагатися максимально збільшити результат кандидата, якого вони відстоюють, бо задіяні всі можливі адмінресурси обласної адміністрації, районних адміністрацій. Я не сумніваюся, що противники закидують все це скаргами, результатами своїх. Все це зараз контролюється, тому тут головне не розслаблятися, а довести до фіналу, до остаточних протоколів. Пані Олександро, ви хотіли щось додати? Я хотіла додати до думок щодо того, який клімат, так, або які очікування є. Треба розуміти, що пан Зеленський принципово інакше вів своє позиціонування. Він не продукував смислів, він слухав. І це вкрай важливо. В нас є величезний запит в багатьох секторах, де їх взагалі роками, цілими електоральними циклами не чують. І навіть ось ця ілюзія бути почутими, вона могла надати надію і, наприклад, не тільки молодь залучити, так, а й інші електоральні групи. Це вкрай важливо. Але є інші моменти. Наприклад, коли ми говоримо про вкрай важливе співвідношення економіки і політики, були кандидати, які серйозним базисом виносили економічні програми. Хоча це і не входить в прямі обов'язки президента, але про
про економіку. Але це так гарно продається, пенсії, але ось ці питання вони в нас будуть з'являтися вже на парламентських. Це вже точно стане базисом і для майбутньої конфігурації коаліційної. Тобто, якщо будуть близькі смисли, близькі позиції, це надасть можливості гуртуватися. Ну і важливо, в принципі, хто буде наступним прем'єром і які будуть відносини між президентом і Кабміном. Зрозуміло. Продовжимо трохи згодом.